Young Blood – це 10 молодих ініціативних школярів із Берегівщини на чолі з вчителем-ментором, які долучилися до всеукраїнського проєкту неформальної освіти «Відкривай Україну». Основна мета – дослідити актуальні проблеми рідного міста чи села, згенерувати ідею, знайти шлях реалізації і вирішити її. Наставницею стала пані Анжеліка, вчителька хімії та біології Слободянської загальноосвітньої школи. Перше я почула про цей проєкт від пані Ельвірі Давидівни-Лисишин. Вона розповіла мені про нього. Чим дуже добрий оцей проєкт «Відкривай Україну»? Вони націлюють, вони розказують, як правильно впроваджувати свої ідеї. Перед тим, як сюди долучитися, я не знала взагалі нічого про цей проєкт, можна сказати. Я просто заради цікавості сюди прийшла, але я не пожаліла, тому що тут реально важливі питання піднімаються. Наша команда називається Young Blood, через переклад пісні. Сама назва перекладається як «Молодість в крові». Чи є дійсно проблеми і треба з ними щось вирішувати, якщо є можливість, чому б нею не скористатися. Головною умовою було створити команду з 10 дітей, учнів 7-11 класів, по двоє з кожного. Пані Анжеліка взялась залучати школярів Слобожанської ЗОШ, та у 8 класах не знайшлось бажаючих зареєструватись на платформі. Натомість зголосились учні Батівської ЗОШ саду. Саме в Батіві почали реалізовувати проєкт. І в результаті в нас створилася команда, яка складається з 10 учнів, одного вчителя-ментора, з 2 шкіл і 4 населених пунктів. Ну от команду зібрали і перейшли до справи. Першим питанням на порядку денному було виявити актуальні проблеми у селищі. Молодики розробили анкети і приступили до опитування. Коли я поверталася зі школи, я побачила, вони верталися із опитування. Падав дощ, вони були мокрі. Я кажу, ви чому без зонтика? Вони такі задоволені, тому що багато мешканців відреагували на ці анкети, тобто вони їх заповнили. І ще вони пішли таким хід коням зробили. Це теж я цього не знала. Вони пішли на селищну раду і опитали там всіх працівників селищної ради, в тому числі і голову. Після цього обробили ці анкети, виявили найбільш проблематичні питання. Це було сортування сміття і озеленення селища. Безмежно вражений і вдячний цим креативним молодим людям, які долучилися до реалізації такого важливого проєкту для нашого селища і околишніх населених пунктів. Я сподіваюся, дуже маю на них велику надію, що ця їхня ініціатива дійсно буде підтримана всіма. Карантин вніс корективи в початок робіт по облагородженню території, тому цю справу відтермінували та взялися шукати шляхи вирішення другої – сортування сміття. Було дуже багато сміття і мусоросвалка, вона вже просто не витримує. Це вже, нема куди вивозити, це просто сміття. Коли їду на роботу, я їду от справа сміття, зліва сміття і отак всю дорогу йде сміття. Памперси, все, що хочете. Це важливо, тому що менше буде відділятися відходів на полігоні, менше буде захворювань. Там на полігоні може бути багато різних тварин, які живуть не вдома, а бездомних. Вони можуть там підцепити якусь хворобу і потім рознести її по вулиці. Тим самим більше може захворіти багато людей. Молоді активісти створили сторінки в соцмережах, розробили інформаційні буклети та взялися знімати соціальний ролик. Так як в СМТ проживає багато угорськомовних українців, матеріали розроблятимуть двома мовами. Поки карантинні обмеження тривають, намагатимуться робити просвітницьку діяльність серед населення через інтернет. Після закінчення перейдуть до практичної частини. Кожній родині роздадуть пояснювальний буклет та по 3 пакети для сортування сміття, відповідно для скла, паперу та пластику. Пакети ж закупили з ініціативи селищного голови та фінансової підтримки меценатів краю. Всі об'єднались заради доброї справи. До паперу відносяться білий папір, картон, упакувальні коробки, упакувальні пакети, але не відносяться чеки, серветки, не відносяться самоклеючий папір. Перед тим, як здати, потрібно ущільнити коробку або папір, щоб вона займала менше місця. Пакетик для скла синього кольору і туди приймають скло. Але воно повинно бути чистим і не битим. Перше, на що треба звертати увагу, це маркування пластику. Вони бувають 7 типів, тобто маркування пластику 3 в Україні не переробляється, тобто його краще уникати. Друге, це треба ретельно вимити пластик, адже він буде вторинно перероблятися, і він повинен бути чистим.
І третє, його потрібно ущільнювати, щоб він займав менше місця в контейнерах або пакетах. Так, попереднім нашим розрахункам, це дозволить нам зменшити його кількість порядка на 75%, що є колосальною цифрою. Оце в такому об'ємі, це порядка 1500 тонн сміття в рік, які люди, на жаль, через низьку обізнаність, а можливо і відсутність там інфраструктури відповідної, можливостей, просто викидують, і вона може бути використана під час вторинної переробки і з користю для людей. Пакети ці екологічно чисті. Їх відправлятимуть на вторинну переробку, а забиратимуть від жителів селища працівники комунальних підприємств. Відповідні підприємства, які займаються переробкою, тобто вони готові в нас це все прийняти. Більше того, вони навіть готові його придбати в нас, якщо воно буде грамотно відсортоване це. Пан Дмитро додає, наразі вивчають досвід інших країн із сортування сміття. І найоптимальніший, найзручніший і найбезпечніший варіант візьмуть на озброєння. А янгблудівці на чолі з ментором тим часом роблять все можливе, щоб донести односельчанам важливість сортування відходів і подбати про екологію разом. Тому поширюйте відео, аби підтримати молоду кров.